перейменування відбувалося на тлі холодної війни, і підґрунтям вважалося, що мешканці Радянського Союзу бачили в назві Нью-Йорку такі прояви капіталізму, і недружня така ситуація була з Сполученими Штатами Америки, і що вони висловили власне своє бажання, що ми не хочемо жити в такій в населеному пункті з такою назвою. Але ми сподіваємося на те, що оця саме назва Нью-Йорк і те намагання тих наших громадських активістів, які все ж таки боролися десятиліттями за відновлення історичної назви, все ж таки притягне до себе якісь економічні важелі, що селище буде розвиватися. Сподіваємось на те, що ми налагодимо зв'язки із німецьким Нью-Йорком, із американським Нью-Йорком.